Зворушливий концерт, присвячений 70-річчю перемоги над нацизмом в Європі, подарував ветеранам і всім харків'янам Харківський академічний театр музичної комедії. Проникливі військові пісні і сльози на очах. Ніхто не залишився байдужим. Своє театру мускомедії для глядачів вже 5 років працює мистецька галерея «Погляд». До 70-річчя перемоги тут виставили роботи 6 митців Слобожанщини. Художник Анатолій Кузьменко належить до покоління, яке називають «Діти війни». Травень 45-го зустрів 7-річним хлопчиком. Це один із самих кращих свят, які бувають. Те, що український народ, ну і радянський народ переніс отаку війну, це велика заслуга людей, наших батьків, які перемогли отакого ворога. Благанний. І з кожним роком все менше ветеранів Другої світової війни залишається поруч з нами. І так важливо зробити все для того, щоб відчували вони нашу вдячність та піклування. А всі ветерани виражають глибоку благодарність колективу Харківського академічного театру музикальної комедії за пам'ять о великому подвигу нашого народу і о тих, хто добував великую перемогу. Я цей адрес хочу вручити рукам Ігорю Ніколаєвичу, руководителю нашого прекрасного театру. Рад приветствую вас всех в нашем любимом зале с праздником, с великим днем победы. Я думаю, вы знаете все недоразумения, которые сейчас в нашем обществе, когда военная агрессия и все остальное, это все временно, все пройдет. Мы достойны, мы счастливы, достойны жизни. А наш театр музыкальной комедии всегда будет помнить те, кого с нами уже нет, и тот репертуар, те, знаете, душевные песни о Второй мировой войне всегда будут звучать на сцене нашего театра. Мы вас любим, все, что вы делаете, делаем для вас. Сьогоднішній концерт, ви самі відчули, мабуть, перебуваючи в залі, він викликав таку дуже позитивну реакцію, таку душевну реакцію. Ми, безперечно, всім вдячні, всім нашим ветеранам. Вдячні ветеранам, які визволяли наше місто, нашу область. Ми пам'ятаємо тих людей, тих героїв, які загинули за визволення нашого краю. І ми, звичайно, низько вклоняємося. Харківський театр музичної комедії до Дня перемоги підготував харків'янам ще один музичний дарунок. Актори театру виступили з концертом на меморіальному комплексі «Висота маршала Конєва». Друзі згадують його як золоту людину, яка ніколи не відмовляла у допомозі. Колеги – як мудрого, успішного керівника, на якого рівнялися. А рідні –
як часом суворого, але дуже турботливого чоловіка, тата, дідуся. Пам'ятник видатному аграрію Івану Голому встановили в історичному центрі Краснограду. Іван Михайлович Голий пішов у вічність 2 роки тому. Завдяки невтомній праці на землі і людській чуйності ще за життя став Героєм України. Господарство «Промінь», незмінним керівником якого пропрацював 35 років, завжди було одним із найкращих на Слобожанщині. Високі врожаї на полях, продуктивне тваринництво. Свого часу саме у «Промінні» було побудовано першу в Харківській області комп'ютеризовану доїльну залу. Колеги аграрії приїздили до Кобзівки за досвідом, а журналісти із захопленням розповідали про доглянутих та дорідних корів «Променя», яких доять під музику Бетховена. Та Іван Михайлович більше пишався навіть не економічними здобутками, а тим, що село живе. Люди мають стабільну заробітну плату, є школа, дитячий садок, добре обладнаний фельдшерсько-акушерський пункт. Я завжди, коли виступаю перед своїми, коли ми збираємося на наші наради, я завжди говорю, наша сільська рада, от наше господарство – це така невеличка держава, в якій повинні бути, так сказати, свої закони. Я не говорю, що ми нарушаємо закони державні, але должно бути. Ну, який це закон? Ми повинні, по-перше, ми повинні поважати людей. Це саме головне в селі, тому що село – це не город. В городі може бути на одній площадці і не знає, так сказати, твоєї душі, як ти. А так, за нас все знають. Ми всі люди відкриті. Це саме одно з головних. Ну, підтримують до другу і, я кажу, і матеріально, і саме головне, і морально. На відкриття пам'ятника зібралося багато людей. Приїхали колеги, друзі. На добрі слова не скупилися, хоча говорити було важко. Це тільки кажуть, що час лікує. Это был человек с большой буквы, которому всегда можно было спросить совета, поделиться радостью или горем, всегда найти отклик. Он не был равнодушен никогда никому. Я с ним встречался в разных ситуациях, и буквально и по работе. Мы вместе бывали за гранком командировки, мы вместе жили даже в одной комнате. Человек, который доказал о том, что 31 год возглавлять крупнейшее в стране хозяйство можно. Быть всегда лидирующим во всех вопросах все эти годы. Несмотря это было в одной стране, потом это было в другой стране, в разной экономической ситуации. Но несмотря на то, что, казалось бы, с возрастом все мы замедляемся, останавливаемся где-то, он никогда не останавливался. Он ездил за рубеж, он изучал новые технологии. Он общался с людьми, и он понимал, что работая на земле, нужно подавать пример будущим поколениям, потому что отсюда все корни, здесь вся мудрость, и отсюда все мы черпаем силы. Це людина від Бога. Повірте, що я завжди гордився цим. Я молодший від нього, але ми з ним протоваришували більше 25 років. І дійсно, хоч ми й на 20 років, я від нього менший. Але те добре, те все зручне, те все могутнє, все було, відбувалося. Ми товаришували і колективами, і сім'ями. Ми товаришували, дійсно товаришували. Журналісти, візьми грудочку чорнозему і понюхай, як вона пахне хлібом. Стань на землю, коли вона розпечена сонцем, що босою ногою не встоїш, а вона ж нас годує. Оце пам'ятай. Як будеш це пам'ятати, буде з тебе толк. Щось ти скажеш правдивим людям, хліборобам і всім тим, що їсть хліб насущний, грішним і праведним. Оце для мене, Івана Михайловича, ну знаєте, такий урок був, що ну, скільки я житиму, скільки я пам'ятатиму. Для доньки Тетяни батько був героєм завжди. Вона пригадує, бачила тата рідко, бо він всього себе віддавав роботі. Але час, проведений разом, закарбувало у пам'яті як найяскравіші спогади дитинства. Коли він з'являвся, це був праздник, тому що з'являвся вдома, тому що його постійно не було.
Он всегда был на работе, и мне даже ребенку, да, маленькому, мне было уже понятно, что папа на работе, а это значит очень серьезно. Слушайте, а у вас никогда не появлялась мысль, возможно, он об этом говорит, что вот вы продолжили бы его дело, там тоже пошли работать в сельское хозяйство, в аграрную сферу? Ну вот еще одно воспоминание из детства. Работал он бригадиром бригады и ездил на мотоцикле с коляской. В коляске сидела уже я. Мне хотелось с папой поехать, посмотреть, как там у него все это происходит. Вот. И он хвастался своим односельчанам и говорил: я вожу агронома. И мне тогда верилось в то, что так и будет. Но судьба распорядилась иначе. Я помню твой взгляд, и улыбку, и слово, и сердце, что истиной билось в груди. Я вспоминаю все снова и снова, как много казалось всегда впереди. Ты вечный пример воли, силы решений. Ты подвиг и правда, и честность, и смелость. Пусть этот момент дань твоим совершениям, то малое, что, преклоняясь, хотел бы я сделать. Ініціатива встановити пам'ятник Івану Михайловичу належить його онукові Євгену Третьякову. Саме він успадкував хліборобську справу Івана Гулого і сьогодні керує господарством «Промінь». Це складно, звісно, це дуже трудно, це невероятно трудно. Потому что стать лучше или стать наравне и, не дай бог, стать хуже, это любая из этих задач, она сложна. Очень просто все потерять, мы же прекрасно понимаем. Очень просто все разрушить, очень просто от чего-то отказаться. Сложно на самом деле поддерживать ту линию, но одновременно просто. Все-таки просто почему? Потому что я этого человека знал больше, чем кто-либо другой. Я знал, каким он был, я знал, о чем он думал, я знал, о чем он мечтал, я знал, что бы ему хотелось, я знал о том, почему это нужно. И он успел мне это все объяснить. Хотя я могу сказать, что я не до конца все понимал, а окончательно понял, когда его не стало. А это чувство гиперответственности за всю ту систему, которую он построил. Пам'ять про діда для Євгена Андрійовича свята. Створення пам'ятника довіру одному з найкращих скульпторів сучасності – Сейфадіну Гурбанову. Я його хорошо знав, тому, з однієї сторони, була легша робота, тому що я чоловіка знав. І, з іншої сторони, коли чоловіка знаєш, хочеться його передати вот так, як ти його помніш. В цьому були такі складності, але діло в тому, що після того, що коли навіть утвердили, переїхали, утвердили сходство, я потім все одно слідчий день встав, ламав, тому що я бачив як-то інакше, я пам'ятав його вот враження. Тому основною я не став передати його як фотографію, зробити точно копію, ну, а саме головне, треба було передати вот психологічний портрет, його вот характер і внутрішній мир. Коли щось зробиш хороше, да? О, і воно тобі як-то тобі піднімається настрій, да? От, наприклад, це ж колись ось був сарай, його взяли, зробили цей гараж, да, обгородили, да? От їдеш і вже дивишся на плоди своєї роботи, да? От, правда, красиво, так повинно бути. Вже чувствуєш, що це є частка твоєї там, так сказати, сили і здоров'я. Ти не ушов. Тебя мы сбережем навеки. Ты – светлый образ лучшего из лучших. Спасибо Богу, что дал счастье человеку, его бессмертную, трепещущую душу. Каким он остался в памяти? Ну, конечно, помню нашу первую встречу, когда мой будущий муж, тогда еще не муж, пригласил, дедушка приехал, Иван Михайлович приехал, и была такая встреча, когда был долгий первый взгляд, одобряющая улыбка, и все, и с тех пор всегда было только добро, только тепло, только защита, всегда справедливый, настоящий, добрый. Я когда первый раз услышала, как он строго с кем-то, ну строго, мягко говоря, с кем-то разговаривал по телефону, я была просто искренне поражена, потому что к этому моменту мы уже не один год жили вместе, я никогда не слышала, как он повышал бы голос. Памятник Івану Гулому из граниту та бронзы.
Якщо добре придивитися, то Іван Михайлович на ньому посміхається своєю легкою, іронічною посмішкою. А погляд в нього все такий же твердий, прямий, ніби у саму глибінь душі. Становленням пам'ятника видатному аграрію у Красногороді започаткували традицію. У місті хочуть створити справжню алею героїв. Громада города Краснограда восприняла это очень достойно, и с пониманием, а с поддержкой, потому что человек достойнейший, действительно герой Украины, действительно человек, который сделал очень много для города, для всех его сфер. Это не ограничивалось только сельским хозяйством, хотя в сельском хозяйстве это человек, который был лидером не только района, области, но и Украины. Это была действительно элита сельского хозяйства, но прежде всего это человек с большой души. Ушанування пам'яті таких легендарних людей, як Герой України Іван Гулий, подія непересічна і має загальнодержавне значення, зійшлися на думці заступник голови громадської ради при Харківській облдержадміністрації Надія Гончарова та голова комітету громадської ради з питань культури Тетяна Цвілаєв. Открытие памятника Ивану Михайловичу – это не просто событие для Краснограда. Это событие, я считаю, для всей Украины, потому что Иван Михайлович – это герой Украины. И таких людей нужно знать, обязательно знать об их деятельности, о том, что они делали, для того, чтобы равняться на своих соотечественников, которые делали историю не во имя своей славы, а во имя славы всего государства. То я считаю, что памятник этот будет продолжать оставаться символом того, каким человек должен оставаться на протяжении всей своей жизни. Мы помним этого человека, а человек жив столько, сколько о нем помнят. Я люблю землю. Моя душа, як керівника, вона тут заложена. Тому що, так знаєте, хороший, є така приказка, хороша мисля приходить після. Приходить ночі, от проснешся ночі. І такі хороші, так сказати, мислі приходять, що треба зробити на слідуючий день. Так що цей не дасть пані ночі. Проснусь, от, а як отак, а ну отак, а ну приходиться коректувати. Кожну хвилину, кожен час приходиться коректувати. Те туди, щоб і даром переїзди ніякі не були, щоб і так, і по-другому, щоб багато і газу то не спалити, і менше солярки, і так далі. Ну, так що, ну, така моя доля. Іван Михайлович Гулий назавжди залишиться у серцях людей світлим та добрим спогадом. Прикладом людини, яка прожила життя немарно, використала усі можливості, дані їй Богом, і надихала на звершення інших. Пам'ять про легендарного слобожанського аграрія житиме у віках і у серцях. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирає. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку вгадь.